Такі звістки з Чернігівщини. А зараз знову Київщина. З нами Олександр Маркушин виходить на зв'язок. Це міський голова Ірпеня. Пане Олександре, вітаю вас. Рада вас бачити в нашому ефірі. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію в місті герої вже. Від сьогодні і офіційно Ірпінь, як і деякі інші міста України, назвали містами-героями. Ну, я вважаю, що це дійсно заслужено, що наш президент відзначив і назвав місто Ірпінь містом-героєм, бо вже місяць Ірпінь тримає оборону. І сьогодні дуже запеклі бої йдуть. Російські загарбницькі війська кинули дуже багато техніки, дуже багато сил, щоб захватити наше місто, але хлопці наші дуже мужньо обороняються. На жаль, є і загиблі вчора в бою зі мною, хлопець загинув, 3 поранених. Сьогодні ми так само вже 2 хлопця загинуло і 5 вже поранених завезли в лікарню. Ідуть дуже потужні бої за місто. Дуже великі руйнування йдуть в місті, але я впевнений, що Ірпінь дуже потужне місто і сильне місто, і ми вистоїмо. Ми робимо все можливе, і наші військові роблять все можливе, щоб знищити ворога. Вчорашня була інформація про те, що 80% Ірпеня вже звільнено. Станом на сьогодні, які у вас дані? Станом на сьогодні ще даних повних нема, будуть в кінці дня, бо йдуть з двох сторін, йде наступ, і ми воюємо, і ми утримуємо наші позиції. Дуже, ну, вони дуже потужно гатять з артилерії. Алло. Чуємо вас. Вони дуже потужно гатять з артилерії, вони гатять з градів, з мінометів, з усього, що є в них. І стріляють безперебійно і будь по яким позиціям. Дуже багато мешканців місцевих, які не захотіли уїжджати, евакуюватись, зараз є, ну, вони і поранені, і загиблі. Стараємось теж вивозити їх. Ми зараз, коли дивимося ці картинки того, що відбувається у вас там в місті, у мене виникає питання, чи встигають ваші надзвичайники, рятувальники гасити ті пожежі, які виникають? Зараз спробуємо. Алло, ще да, вибачте. Раз. Да. Тут переривається зв'язок, вибачаюсь. Чи почули ви питання, маю на увазі, коли дивимося ось ці кадри того, що відбувається в Ірпіні, чи встигають ваші рятувальники, служби з надзвичайних ситуацій, це все гасити? Ні, не встигають, бо ми службу з надзвичайних ситуацій, наших пожежних, евакуювали з Ірпіня ще тиждень чи півтора назад, бо нема сенсу було їх тримати, вони все одно не встигали, а це була історія їх наражати на небезпеку. Ми евакуювали їх повністю з технікою. А є інформація, скільки, які вже руйнування в Ірпіні, на скільки відсотків окупант знищив місто? Я думаю, на сьогоднішній день десь на 50%. По місту знищена критична інфраструктура і будинків, і приватних, і багатоповерхових. Це мінімум 50%, я так думаю. А гуманітарна ситуація, яка в місті зараз, продукти, маю на увазі бензин, це все? Гуманітарна ситуація – це продукти, це ліки, це бензин. Ми перевозимо нашими волонтерами, нашими хлопцями з тероборони. Вони маленькими бусами переносимо через річку і завозимо в Ірпінь по можливості максимально. Але, звичайно, цього не вистачає всім. Але кожного дня, зранку до ночі, хлопці допомагають. Ну, у нас іншого варіанта немає, як допомагати нашим мешканцям. Зрозуміло. Ми вам дуже вдячні. Ми віримо, що Ірпінь обов'язково вистоїть. Ми з вами. Дякую вам за вашу роботу. Ми всіх просимо максимально евакуювати з міста. Ми просимо дуже багато дзвінків, які люди кажуть, хочуть повернутися. Друзі, в Ірпіні на сьогоднішній день поки ще небезпечно. Не треба їхати в Ірпінь. Я офіційно повідомлю всіх, коли це можна буде їхати в Ірпінь. На телеграм-каналі моєму Олександр Маркушин буде вся інформація. Дуже вам дякую средствам масової інформації, що розповідаєте про Ірпінь, що я можу до всіх достучатися через вас. За це дуже вам дякуємо, за співпрацю.
І скажіть, будь ласка, ще одне питання. Чи пишуть вам, от знаєте, зараз всім надсилають смс-повідомлення окупанти, ну не всім, а деяким головам населених пунктів, просять здатися, до вас такі повідомлення станом на зараз надходять? Станом на зараз не надходить. Мені надійшли спочатку Вінниці повідомлення. Я одразу написав публічну інформацію, що ні. І я думаю, що вони, знаючи багато хто мене, то не гроші, не інша країна мене не цікавить. В мене є мій народ, в мене є моя Україна, моє місто і мій президент. Не більше, не менше. Слава Україні! Героям слава! Олександр Маркушин був з нами, міський голова Ірпіня. Місто зараз тримається, і почули ви звернення міської влади. Просять тих, хто жив в Ірпіні, зараз не повертатися в місто. Це, по-перше, небезпечно, по-друге, не треба заважати військовим там зараз працювати. Тому звертайте увагу на офіційні повідомлення, і, як запевнив нас міський голова, щойно це місто стане безпечним для українців, то туди, звісно, всіх запросять.